Фотовиставка, показана в Хмельницькому гарнізонному будинку офіцерів, була особливою. На виставці ми хочемо показати кращих військовослужбовців нашого Хмельницького гарнізону, які себе показали в зоні АТО з їхніми матусями. Виставка була зроблена нашим фотомастером, дружиною військовослужбовців нашого гарнізону. Почесними гостями вернісажу були насамперед герої експонованих світлин та їхні матері. Серед тих, хто потрапив у пекло війни – військові медики з Хмельницького військового госпіталю. Я дуже пишаюся тим колективом, який я керую на протязі вже 8 років. Госпіталь з перших днів антитерористичної операції приймає активну участь, приймав участь в забезпеченні бойових частин, в тому числі під час Іловайського котла. І на сьогоднішній день наші військовослужбовці в зоні АТО від 8 до 10 чоловік – це лікарі і середній медичний персонал. Існують медичне забезпечення наших військовослужбовців. Матерям хмельницьких військовиків, які повернулися із зони АТО після ротації, командування гарнізону вручило почесні грамоти.